Денега! Все, ребята! Нашли! Все, там есть, есть, есть. Где медик? Стоим. Там уже есть медик. Є медик, точно? Два. Якісь людині стало дуже погано. А можна я зі стрімом, з прямим ефіром пройду? Коридор зробити, не треба нікого фотографувати. Коридор зробити для медиків. Пішли, нікого, нікого не пускають. Я зараз бачу, що один чоловік військовий фу зараз впав, йому дуже погано, йому надають допомогу. Все, розход. Дыши, дыши, нормально, нормально. Там все нормально, дыши. А це хто, кому дают? Не бачу лицо. Погано кому стало, так? Це хтось з тих людей, яких побили сьогодні? Так, да, да, конечно. Да. Не надо. Зараз медики надають допомогу людині, яка була сьогодні побита. Цей чоловік в військовій формі. Я тут стояв. Коля, візьмемо щит, візьмемо забором щит. Саш, одень на меня рукавичку, пожалуйста, то я стрим, держу камеру. Просто натяните мне кто-нибудь рукавичку. Да, я... Короче, на всех нужно поприбивать. Руки, да. Смотри. Так. Мафия, банда. Не бачу зараз поранених людей, які бачите, можна... Це вони камні, це стрім зараз з камнями, так вони побили? Так, застосувала поліція каміння. Напевно, це якийсь спеціальний спецзасіб у них. А де в них було? Там десь, де це каміння? Там в них приховане? А, бачу кирпичі, он сіли десь. Де це у кожного був по кирпичу, кожен кидав там у нас. Поліція на озброєння поставила собі кирпичі. Слухайте, а я дивилась вдома стрім і чула якісь постріли. Ні, то якісь це те шумові гранати, а, отак, так? Вони кидали. А, да. Ну, було чутно, люди вони чули. Вони кидали все те шумові гранати. Ага. Рибаку щось погано. Скажіть, а багато людей арештовані сутичками? Шість чоловік, так? Ну це а не сам, точна цифра, а це не точна цифра. А сам Іван Малько, він не заарештований у тій? Не знаю, ми ще повністю сотки ми не отримали. Ага. Серед заарештованих цивільних. Прохожі громадян, так? Бачите, шестеро заарештованих. Зараз я підійду. Зараз бачите, як медики надають допомогу одному чоловіку, який без свідомості впав. Причому протези, то що приїжджають по сараї, ви тупо забираєш по клініки, це не істивати. Было несколько, мы подвидавали сегодня. Да, двое не особо. Люди смотрят, что тут творится. Будьте мало информации, что тут вообще есть. Кому нужно? Да, здравствуйте, да. Снимаешь, да, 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 снимай, то и побили хлопцы. Ты была сначала, да, да. Не, расскажи, да. Ну, дивися, там поклали шины, хотели, наче, палити. Иди сюда, Люда, Люда, иди. Зараз будут выносить, да, бійця, якого сьогодні побили, він втратив свідомість. Люба, успокойся, подожди. Розганяй, розганяй, розганяй.
Ну, кажуть, шестеро людей заарештовані. І брата цього, Шестятіва приїхали, хлопці арештували. Плюс вони нічого не робили, вони просто положили тут шини, там положили шини. І вони просто проламали цю решетку і почали лізти. Так, прийняв інформацію, що? Плюс, Таня, плюс, прийняв. Де вони? Де вони? Це той хлопчина їсть. Бо похожий, да? Його сильно вдарили по голові, але медики, він відмовився від цього. Це той, який втратив свідомість, так? Да, навірно, це... Його в палатку зараз, я так зрозуміла, занесли. Ну так. Ні, то швидку треба, його не в палатку. Швидку, не знаю, а може... А що, він втратив свідомість? Ну, вчора по можливо. Ні, ну просто втратив свідомість, так? Да? Ну, а зараз його забрали в швидку, чи він в палаці? В палаці, так не хоче. Дуже багато людей з перегорними головами. Балаклаві кров. Скажіть, а ви поранені? Хлопці, це не нормально. Це може бути треба наоборот перевірити. Да, їх треба всіх. Скажіть, а ви поранені? Я бачу кров у вас на балаклаві. Це з голови у вас кров, покажіть, будь ласка. А ви зверталися за допомогою до медиків, так? Ось я бачу, що ви не перемотані. А ви звідки? Це ви приїхали сьогодні з колоною людей? Ви вже тут були? А може його не потрібно? Може діду із ним зняти? Тим, скільки побили? Так, ді, я за всіма знімаю. Може хлопці, треба спитати, може його зняти, того, кого побили, і виставити зараз це? Зараз вас просто не впустять. Да? Ну не пускають, ну, я хотіла зі стрімом, але ж... Зараз... Ну для початку треба хоча б достатньо звідти. Сука така. Що там така охрана? Були страшні люди. Були просто без... Пока порожетка буде. Вони жінок теж були? Жінок. Ну жінка одна була, сиділа, боже, газу просто нанюхалася. Ну я б не сказала, що були. Але дівчатам казали, бігом, дівчата, тікайте. Слухайте, це тільки тому, що шини люди поклали, так? Вони... Біля забору. Да, да. Поклали тут. І там, і вже одну почали палити, наче запалили, колом стали люди. І а всіх тут... закликали, що тільки мирно, твої. Всіх закликали, що вони всіх ніхто не робив, і ніхто не робив. Провалили, і звідти повалили. І забори провалили, і це зараз вони вже дійшли, їх немає. Потім вже почалась потасовка, а потім почалась просто знос всього живого. Таке було, що це я того ще не бачила ніколи. Це вже... Полками. Рівняли з землею. Дуже багато побитих наших. Чим вони кидали? Розбиті голови, позвоночники повреждені, дуже багато постраждалих. Голови розбиті. Вони з землею рівняли. У нас була мирна акція. Це 13-й рік, просто номер. У нас немає зброї, у нас немає. Ми вимушені були взяти вже палиці після того, як почали штурмувати. Для самозахисту. А взагалі, це та сама кліка. Та сама кліка, яка була Януковича, дії ті самі дії, ті самі кийки, ті самі біжальні удари кийками. Зараз дякую, що ви зараз медики тут. Погано там людині.
Багато поранених людей, які зараз надають допомогу. Пропустите, пропустите. Дайте дорогу. Надо идти, давайте на стрелке будем носить, и что надо делать, это не дело. Куда людей тут больше, людей много тут. Сьогодні мені Наталя Павловна, знаєш, що каже, що Геращенко каже, що по телевізору про нас їх, що ми то типа терористи, а тих нужно сьогодні всіх арестувати, типа, і розчистити на мето містечко, типа такого плану. Сьогодні? Ну, Наталя Павловна каже, чи сьогодні нас всі пов'язати і, ну, і розчистити містечко. Весь час, що ми агенти Кремля. Ну от теж, теж так, пане, що ми агенти Кремля, ми на Путіна роботи, що ми терористи, і нас їх тут можна поприбивати, а тут і рощі. Ой, ось вам манько. Я знав, що то я говорив людям, то я з ними говорив, я звернувся до військових. Ти не дзвонив, ні до Семена, ні до то не їхня справа. Вони не підтримували. Я казав, у нас вони не підтримували тоді, коли ми просили їх закликати зі сцени, вийти на сцену, закликати. 18 числа, коли сюди прийшли, забрали амуніцію від військових. Ту амуніцію, яку ми не купили за власні кошти. Вони не купили дитині телефони, а вони пішли і купили собі якийсь спецзасіб, якусь амуніцію, тому що у нас сепаратисти по ресторанах сидять і розстрілюють, зривають журналістів, зривають наших героїв. Вони мусили себе просто-напросто забезпечити. А ті, бо прийшли хлопці з правоохоронних органів, спецпризначення, і відібрали в них після того, як обшукали і змусили їх все тут залишити. Люди йшли просто на захід маршу мирного, без нічого. Ми тоді були, я був. Тоді ми закликали Семена, ми з ним спілкувалися там без сцену, і ви повинні просто-напросто взяти на себе відповідальність. Просто мусити віддатися, що це і спричинило те, що... Я до них не звертався, я з ними тоді говорив. Ми звернулися до військових хлопців, щоб вони просто випадку, якщо будуть порушувати. А сьогодні саме порушувалися, бо якщо ми там поставили скарги, це не було порушення. Вони які тут стояли, так. Да. Скажіть, це правда, що вашого брата заарештували? Так. Ну, не заарештували, затримали. Він, я не знаю, що йому будуть інкримінувати. Це дуже добре, що все знімалося на відео. Він захищав. Навпаки, да, нас зупинити. Ми прийшли туди. Саме для того, щоб у мирний спосіб багато великої кількості людей забезпечити громаді, забезпечити цю владу. Куди його повезли, який райвідділок? Ми не знаємо. Скільки? Забрали 8 чоловік, я звернувся до депутатів, до Єгора Соболєва, щоб вони доклали максимум зусиль, щоб тим всім людям була надана медична допомога і юридична допомога, тому що вони захищали простих людей. Першими почали спостерігати. Які ваші подальші дії? Ми подальші дії надають. Першу медичну допомогу, ви бачите, багато поранених, і ми чекаємо, доки прийдуть. Дійсно, ми хочемо почути, що з нашими хлопцями, яким надають медичну допомогу, і що з хлопцями, яким треба надати медичну допомогу. Це стрім питають, спросіть Івана, де Володя? Про кого? Затримали. Ну, люди не чули, я поняла. Затримали один із 8 чи з 9 затриманих. Тепер ними, ну, я думаю, що їм мають надати юридичну допомогу. Він був побитий, питають? Я не знаю, я не бачу. Я бачу, як тягнули іншу людину, ми відбили іншу людину, та людина була дуже побита. Вони тягнули його так, як тягнули беркутовці, які, ви бачили, у 2014-2013 році робили ті безчинці. Дуже хочу звернути вашу увагу, що між хлопцями дуже є багато адекватних. Я говорив правду, вони говорили. Якщо буде багато людей, ми то. А були, які з насолодою били людей, які, ну, реально. Це підтверджує і ті слова добровольчих хлопців, ветеранів добровольчих батальйонів, коли після суду, ви пам'ятаєте, коли їх побили, що в автозаках їх б'ючи, приговорювали, що от ми вас не всіх подобивали в 14-му. Ви думаєте, що це не наші ті, коли били? Це якісь тітушки завезені? Хто? Ну, ті, хто били вас сьогодні. Ні, це спецпризначені, які пройшли протестацію, які не несуть ніякої відповідальності, який новий злочинний уряд
взяв до себе на службу. Захищати свої злочинні, оберуть свої злочинні схеми. Не хочете уходити. Ви знаєте когось із... хто поніс відповідальність за розстріл Небесної Сотні або правоохоронців? Розстрілювали таких самих хлопців, які з Національної гвардії стоять тоді. І хто розстріляв, ніхто не знає. Вони не хочуть цього розстрілювати. Задайте це питання, чому вони не хочуть цього робити. Тобто ви будете тут залишатись на ніч? Так, будемо залишатися. Ми пообіцяли людям, що ми будемо, ми виправдимо, ми не здамося, не продамося, ми не будемо з ким не поробимо, не будемо приймати тут. Залишатися чи не залишатися, ми будемо, а чи залишаться ці люди, ми запитаємо в них, підійшли, зберемося. Так, а ви сюди приїхали з вимогою відставка Порошенка? Так. Ну, так, це вимога. Перша відставка Порошенка, друга переголосування, ставлення, переобрання голови. Тому що ця людина після відставки президента не достойна того, щоб взяти на себе відповідальність за країну. Добре, дякую. Так і з тої сторони так само стояла швидка і забирала там. Кого там забирала з тої сторони? Ночі хочуть за те саме, навірно. Вони зараз спробували провокацію. Не попробували, наскільки сили хватає людей, як не реагують. Да, здравствуйте, да. Читаю коментарі. Да. Так, що немає. Да, де ж стрім, я ж стрім. А тут один прийшов, типа він народного, ні, правда народу, чи якось так, блогер, чи хто, журналіст. І знімав. Тут хлопці якраз розкладали, чи ой, ні, не треба. Добре. Ну, добре, як хочете. Ви знаєте, наші тут тільки ми самі. Ну, він дякую, що не говорить. Боєць під запуску кулу. Там стояло за парканом. Що це такі здрава? Стоять за паркан. Та боїть, дали таку казіку. Ти мусиш висвітлювати. Ти мусиш висвітлювати саме в такому ключі. Що ви думаєте, Мураєв нам і другом сам? Зараз я іди йду. Вам не друг, а йди пусто. Порошенко, що? Визвольний. Тут я читаю, питають, де Семеченко. Семеченко тільки що бачила, він пішов у Верховну Раду, зайшов. Зараз я підходжу до блокпосту. Там прохід закритий. Я просто зняти хочу. А, я ще показую вам така кількість. Ну, просто на всякий случай, тут там може щось одного. Так, тут бачите, такі кирпичі, це оціми кирпичами, я так розумію, вони кидали в людей, бо люди кажуть, що голову розбили саме цим камінням. Там далі шини, це ті шини, які вони відібрали у людей. Ось
Ага, так, мера Конотопа я не бачила. Не бачила. Може десь є, поки не бачила. Так, номера. До виходу зніму, що там біля виходу. Ще один блокпост. Швидкий, я бачу, тут швидкий, зараз вийду, подивлюся. Ага, прохід тут закрито, я вийти не зможу. Але... Це ж така пожежна машина. Пожежна машина. Ага, це вихід, звідки депутати виходять. Це менти. Це один з виходів табору. Дуже, дуже холодно, мороз дуже сильний. Можна мені ще перчатку надіти, рукавичку, то... Пострадавши знаю, треба було, я то нікуди не... Спасибо, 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 спасибо. Ага, про Семенихіна читаю. Зараз запитаю. Хлопці, тут люди запитують, Семенихіна хтось бачив тут? Він приїхав сюди. Не знаєте? Ні, просто я стрім, люди тут питають таке. Щас запитаю ще. Зараз запитаю. Все одно. Вже скільки можна їхати? Зараз під'їхала машина, туди скидують шини. Народ! А то кровитне, краще народне! Мільярди краще! Віддайте людям те, що наше!
не ваше, не чіпайте, кидайте назад. Маєте в чотири. Люди, а... Сівеніхіна тут бачив? Сівеніхіна. Ні, тільки покажу цей, як його... Сімейчик. Що у вас одні уроди, блядь, рожалися, і супрон! І супрон вас лікувала, блядь, і ви такі, що вас голови попробували, і супрон вас лікувала! Те, що не ваше, віддайте людям. Чому ви грабуєте людей? Люди, як ви собі присвоїли? Ви маєте берегти людей, а ви їх грабуєте. Віддайте те, що не ваше. Ви маєте навпаки оберігати людей, а ви їх грабували. Прийшли сюди і покрали шини. Віддайте їх назад. Будьте охоронцем порядку, охоронцями людей і їхньої власності. Віддайте те, що ви забрали. Інакше ви злодії в погонах і охороняєте олігархів, які крадуть мільярдами. Їм мільйонів мало, їм треба мільярди. Кубометрами треба гроші красти. Віддайте те, що не ваше. Відновіть справедливість і законність. Не переймайтеся, в Києві по кризах ще безліч. Ви забрали 100, прийде 1000. Заберете 1000, прийде 10 тисяч. Гарантую. Це люди так реагують на те, що поліція збирає шини. Далі грожайте. Даже тир, котрі люди гострили, і то зібрали під прикидом. Будьте готуйся, будьте зробити шанця в моргу, в моргу. Тут я питають про хлопців Закарпаття. Ну, тут я в стрімі цьому спілкувалася з Іваном Маньком. Він все з ним добре, а от його брата заарештували. Шестеро людей заарештовані, люди сильно були тут. Люди. Зараз ще дізнаюся про хлопців Закарпаття. Скажіть, будь ласка, а ви звідки? Не Закарпаття? Ні, тут ще місце у мене тут питають в стрімі, щоб я сказала щось, де люди з Закарпаття, які приїхали. А ви тут були чи ви теж їхали вночі сюди? Були, були, були. Приїхали вночі, зранку рано приїхали. Ага. Це ви звідки, ви ще раз скажіть? Вінницька область. Це ви з Вінниці приїхали. А когось з ваших людей заарештували? Ні, хлопці з Закарпаття. Побить, побили, газом потравили. Але ми втримались всі на місці. Потрібно, щоб кияни підтягувалися трошки. Мало людей прийшло. Регіони під'їжджають, а кияни не виходять. А виїхали, було все нормально по дорозі? Так, доїхали нормально? Доїхали по дорозі нормально. Тобто із тих людей, хто приїхав заарештований, тільки брат Івана Манько, так? Да, ні, там кажуть, ще є хлопці теж заарештовані. Ті, які їхали вночі, так? Звідки вони не знають, будуть не родичі? Не знаю. Родичі дивляться зараз, питають. Наші СМС-ка дивлюся, її нема. Женька знову дивлюсь, знову нема. Ну, полюбасу сканіруються всі телефони, блядь. Да, проверять, де. Ну. А я світаю. А мій не сканірується. У мене не смартфон, у мене простий телефон. Люди питають, за що арештували. Брата. Показують і показують людям, що треба робити. Приклад показали. Щоб не було, як казав, співав Висоцьких, настоящих буйних, його забрали. І ганьба 112 каналу за те, що не пустив інформацію, це нам вже дзвонять, дзвонять, говорять, що пустив інформацію, що люди з лагеря побили Беркутню, цього
нікого не було. Проплачені. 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 Ні, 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 оце ми готові за відповідати, і не тільки за це, за багатьох, хто тут просто. А приїхали за свій рахунок, за 360 кілометрів. Бо нема передується тільки в Києві, а у нас в регіонах так само. Треба щось міняти, щоб скоріше, тим краще. Це люди з Вінниці, які всю ніч їхали сюди до Києва. Нехай вони собі палять там. От провокація таких депутатів, як Каплін, який половину людей звідси увів, сказавши те, що він проти влади і з бандою треба щось робити, і сказав, йдемо прикривати дороги, він половину людей з лагеря увів і цим самим спровокував напад поліціянтів. Так, багато людей не розібралися, пішли. Я, вибачте, тут спрашують стрімер з пресі, там є хоч один керівник київлянин. Дякую за запитання. Я зараз розверну камеру. Шукайте. Покажу вам себе. Я Людмила Сівухіна, є корінна київлянка. Дякую, що ви є. Дякую, дякую. Наташа, ось показую вам корінну київлянку. Ні, то мене спрашують, є ли корінні київляні. Показую, наша активістка Наташа. Корінні київляні, пожалуйста. Корінні київляні, люди. Здесь дуже много київлян, яких я лично знаю. Да. З правильним прапором, котрий згори голову. Не, ну я тоже на марш 18. Да, да, пожалуйста, вы киевлянка? Да, пожалуйста. Мы же все время на шоу. Вы мужчины или вы сумки? Или вас устраивает то, что творится в стране? Почему не здесь? Женщин били. Да, жінок багато побили сьогодні. Жінок? Били жінок? Били жінок, так. Це особисто. Дали кирпичі. Оце, що бувають, вони, тому що люди без шоломів, а вони в шоломах, не мають права поліціян брати і кидати кирпичі в людей. Я була світлою, і гранати, які що ми викидали. Акцію. В нас. Я там бачила багато хлопців з пораненими головами, в них поранені голови. Так, так, так. Це не люди били одні себе, це були поліціянти. Раніше ж таке, Наташа, хіба в нас ще було, щоб вони кирпичами закидали? Ні, не було такого. А от ті кирпичі, слухайте, так вони там позбирали кирпичі, до речі, знімали. У них там кубки кругом кирпичі. Це у них така вже зброя. Оце вони привозять кирпичі. Кидають до нас нормально кирпичі. З цього боку самі почали ламати паркан. Питають, чи відпустили. Люда, подивися паркан. Оцей, вони цей паркан, вони прямо залізли і почали його розхитувати. Бугаї, оце паркан, розумієш як? Навіщо провозувати людей? У нас певна акція. Ми не прийшли когось збити. Тобто вони перші почали на паркан прямо лізти. Мене просять підійти до Закарпаття. Де їх знайшли люди з Закарпаття? Вон там ось, питайте, вони кого пострадали. Добре, зараз підійду, запитаю, де люди з Закарпаття. Я вообще мне домой пора. Рома 230. Так, зараз запитаю за Карпатях тут. Скажіть, будь ласка, люди з Закарпаття, де тут? Не скажу. Не знаєте, бо я, в мене тут є відеострім і просять підійти до людей з Закарпаття. Так, щас, зараз підійду. Сів, відсторонився, рвнувся. Так, щас підійду, запитаю, де хлопців. Скажіть, будь ласка, а де тут люди з Закарпаття? Закарпаття, де тут люди? А я не знаю. Я придумав лозунг. Це ви Закарпаття, так? То в мене питають у стрімі, підійдіть, будь ласка, до людей з Закарпаття. А є ще люди десь ще, які з Закарпаття? А, от ну ось показують, може запитуйте. Ще кого? Ні, ще. Ось я підійшла до людей, які з Закарпаття. От Закарпаття. От знімаю, так. Хто питав, може які питання? Це хто вам сказав? Це відеострім. Дякуємо. Тут мене просять запитати.
Запорожье на связи. Ну, хтось питав, щоб я підійшла до людей, то ж я показую. Може, якісь питання тут запитуйте. Я директор бюджетної фабрики України. Я кажу, зараз нівелювали. Мало сталося. Ну, Мукачево. Ну, тут люди запитують, що далі. Ну, це вже я запитувала. Далі перемога. Задньої немає. Далі задньої немає. Так, питайте людей, що далі. Так. Далі, люди, далі будуть дії, коли ви всі сюди прийдете. Ми чекаємо вас. Ми приїхали за 900 кілометрів сюди. Сюди. Що далі? У нас кожного робота, у кожного своє якесь діло, але ми то все залишили. Тортами на полках. Хто з Закарпаття? О, зразу прийшов. Закарпаття, бачите, так. Закарпаття, ви сидите вдома. Львів, всі регіони зараз, Львів, всі. І з нами там питають, пишуть, що дивіться, нами запитання, скільки людей з Закарпаття сьогодні заарештовано було? Ну, не знаємо. Запитують, не знаєте. Троє з Закарпаття? От, троє з Закарпаття заарештовані. Непорядочно, щоб закарпатські приїжджали сюди допомагати цілій Україні. Ми допомагаємо і хочемо, щоб всі разом прийшли. Не лише ми тут приходили. Декількома одиницями, одниками цими Київ, мільйонами. Питають про Володю. Куди забрали Володю? Мусора забрали Володю. Ні, вони питають про відділок десь, який. 30 тисяч, знаєте, тут. Ну, ніхто не знає. Там камінь на камінь не буде. 30 тисяч. Володя не участвував в ніяких драхах, він стояв посередині. Вони ціленаправлено забрали його, побили. Куча свідків відео, то все буде ніж викинути. І затягли в автобус. Вони навмисно за ним дерлися сюди. Так, за те, що людина прийшла сюди безоружна, без усього. Ми без усього прийшли з голими руками. З голими руками. Одна вимога відставки президента. Між нас нічого немає. Одна вимога. Будь ласка, виконайте її. Покладіть хоч на денний порядок, як кажуть. На той момент Парубій не вийшов. На той момент була одна вимога, щоб вийшов Парубій, який стояв з нами на прошлому Майдані, обіцяв нам ще друге життя. Друге нам обіцяв. І зараз ми хотіли з ним поговорити просто. Вимога була, щоб він вийшов. Замість нього прийшли мусорята. Йому мало небесної сотні однієї. На нашій крові вийшов і Порошенко, і він. Він жадає другої, але получить тільки з їхнього боку. Вибори США Путіна дійсно. А в Чехії опять мільйони арабів. А в Чехії опять покрили за Парубія. Що із-за Парубія? Що тепер сталося? Що із-за Парубія? А питають, скільки є чоловік з Львова? Не знаю, просто такі Вінницькі. А до Вінниці я вже підходив так. З кожного города почують, але де люди, другі. Масу треба, тут треба. Поліція прямо нам сказала. 40 мільйонів в Україні, чому тут є лише 10? 200 чоловік. А з Волині хтось є, питають, ні? З Волині ви не чули? А Вінниці де? Ну, там я спілкувалася, питають з Волині, Хмельниччина. Коротше, ми всіх чекаємо. Це ви вночі їхали, так? Ви вночі їхали сюди. Ніхто нікуди не їхав. Ні, от цю ніч ви сюди. Це ви ті люди, які їхали. Ви їхали ніч сюди, а ні. Так, ми дивилися стріми. Це позор. На перевалах 25 градусів було, Київ 20. І люди приїхали, а ті на дивані. Вас не зупиняли, доїхали нормально, не зупиняли. Хто виходить, хто приходить на Майдан? Дві людини тільки одізвалися. То ніхто не збирається йти сюди, в якому. Ні, на Майдані було багато. Що не коснулося їх просто. Скажіть, які, я хочу, ну, люди, які тут регіони? Вінниця, Закарпаття, які ще є? Ну, приїхали сьогодні вночі сюди регіони. Львів приїхав, так? Бо питають, які тут регіони. З нами? З нами? Ні, взагалі сьогодні. Закарпатська, Львів. З Одеси я бачив двох або трьох. Вінницькі тільки що приходили. Люди тут запитують, так я... Є, з усіх регіонів. Потрошку приїжджають і хай київляни виходять, не сидять вдома на дивані, розумієте? Я 17 жовтня хочу, пишіть.
П'яний, виходьте, підтримайте. Ну, правда, соромно. Дивіться, люди з регіонів всю ніч на морозі їхали за свої кошти. Ви сидите вдома, на диванах. Ну, чесно, от мені, киянці, просто соромно. Кияни, ну, підтримайте цих людей. Нас вже зробили рабів. Чого Європа живе нормально? Чому не можемо жити нормально? То треба цікаво, як будуть піщати дверники, коли газ піднімуть на 60% ще. Так і електрику з 1 квітня ж піднімають. Також. Електрика, газ, ліси карпатські, ви не бачили, що з ними наробили. Закарпаття фактично знищили. Все крадуть. Так а магазин піде, зарплати ж мізерні, а ціни, які в магазині на все. Чи не пора Яценюка запитатися, де наш газ? Як він нам говорив. Що для... 5 гривень буде газ. Запоріжжя, де тут 5 гривень? Зараз Запоріжжя є тут, весь час питають про Запоріжжя. Запоріжжя, ми не знаємо. Не бачимо, не знаємо люди, не знаємо. Так, це на Майдані. Хто приєднався, це біля Верховної Ради. Так, а в судах що робиться? По 12 років йдуть суди, кінця і краю немає. Для того, щоб люди... Нехай розкаже, як вони штучно роздувають на Закарпатті номер, бо Донбас номер 2. Там немає ніякого сепаратизму, це все штучно надумано. Ніякі венгри нас захоплювати не хочуть, вони ще нам дають прививки від кору. А Супрун чи як її, блядь, сказали, що то все нерозмитнено є, і за то вийшли конфлікти, що ви дивилися. Нащо це розхитувати? У нас спокійне, багатонаціональне Закарпаття. Все, воно вічно таким було, його не поміняти. Наші роздувають, зрозуміло, що. Це спеціально вони там роздували, чи ми одруг ненавиділи. Не лайкайте, а приходьте. Вони приїхали за 300 кілометрів. Ви, ну, дійсно, я бачу тут дуже багато людей, які сюди приїхали, всю ніч їхали. Ну, не знаю, чесно. Люди, будь ласка, може хтось після роботи приїдьте сюди, підтримайте цих людей. Люди приїхали, вони ж теж хочуть відпочивати. Люди здалеку. Люди, будь ласка, принесіть сюди людям кави, чаю, бутерброди. Люди стоять зараз на морозі, я тут декілька годин, ну, всю ніч їхали, не спали. Будь ласка, підтримайте цих людей. Гріється. Зараз трохи погріюся. Руки змерзли. Зайшли в церкву на вокзалі. Там до нашого рука. І йшли, і каже, була зустріч, батько, що ти не хотів. А там вже каже, що ви поближе станьте. Не ходьте, бо я вивів на вулицю, зробив церкву, я купив всім кресло. А ви їхали сюди вночі, приїхали, так, сюди? Ні, ми зранку. Ага, а з якої ви області? Бо люди мене питають, які тут області є. Київська. А, Київська. Можна на Черкаська. Черкаська, от бачите? А Львівська. А ви, хто з Львівської? А то, що ми колядували. Ага, так, а ви з Черкаської? Ми Черкаське місто Сміла, Сюрвіт. Ми боремось за вами. Луганщина. От, бачите, Луганщина дуже важливо. О, Вінниця, бачите? Та тут вся Україна. Бачите, люди з різних регіонів. Україна – це єдина і родина всіх красива. Якщо ми чим займаємося, буде нам на краще. Да, нехай хлопці приїжджають нас захищати сюди теж. Понятно, що вони їдуть в АТО до нас, але тут теж ворог уже на Банковій. Якщо хтось не знає, то... Питають, а де ж Менченко, Самопоміч? Ну, Семенченко в Верховній Раді буде. Тільки що там вже сесія йде, він в Верховній Раді буде. Так? Так що приєднуйтесь, робіть перепости.
особливо на якийсь кисень, бо багато двічі піднімають місто Київ. Всім подобається так жити. Дуже печально. Дітей залишати таку державу дітям це сором. Бачите, тут молодь, тут писали, що одні пенсіонери прийшли. Ви маєте хлопців цих тячівських, оно не ходять. Закарпаття йду за ним. Закарпаття не буде тут жити? А ми з Закарпаття. 40 чоловік приїхали. 50 мало приїхати. Так, коло 50. Що порубіятися було? Хуйло не вийшло, то й, блядь, порозбивали людям голову. Не буде, так? Не буде, то не. Як не буде, як і було. Дав же все. Ну, парни не вийшли, коли? Ні. Що, хлопці пробували, так? Де вони? Робили? Хто в болниці? Тут спрашують, ви завтра будете? Це не знаю, це до мене запитання. Це наші кияни, там кажуть, киян немає. Ось наша киянка. Так. Тут киянів, до речі, дуже багато, правда, кияни наші? Ну, є люди з Києва. Є, але це не кількість. Гірка не те, що така влада, то те, що такий народ. Я четвертий народ, така і влада. Бачите, їде попити чай, бачите, роздають чай. А чай можна ще? Так що, Люда, спитають, скільки тут людей приблизно. Чоловік, мабуть, 200. Да? Що хочете, 200 мені більше. Ну, на вечір треба, мабуть. Ну, виходили. А що це було за Майдан перекрили. Я їхала, тільки ушли. Я їхала в Майдані роботи. Нічого не перекрили. Це що показує, проти наших усіх, хто нас поперебивало. Це як було на Віті, пані? Іванов франкіст, ну, мабуть, є. Це наші кияни. Це ви з Києва? Киян. О, здрасте. Просто кажуть, немає киян, так я ж показую. Кияни, всі фейсбучні, короче, я здесь. Всі тут, наші всі активісти всі тут, так. А що, кажуть, що кияни? Ну, хтось писав тут вже, що. Покажіть хоч одного корінного київлянина, там ще далі питали. Може, паспорт їм? Ні, я вже показую. Якщо не вірить, я і прописку покажу. Хватає, кияни є. Може, на вечір підтягнути? Так, так що кияни підтягуєте. Може, пару залежить від вас. Буде продовження чи не буде? Все, тоді нічого не зміниться. Так все одно вже не покажуть. Привіт Обамі передають. Дякую, навзаєм. Ой, не побачила хто. Дуже багато зараз коментарів є. Надюха. Люди, скажіть, будь ласка, а в прямому ефірі по телебаченню хтось транслює зараз те, що тут відбувається? Пишіть, будь ласка. Сьогодні покажуть. Питають, на Франківськ є Коломия? Таке запитання тут. Вишнєва є. Вишнєва є. Харків є. Харків є. Рівне є. Городяк. Івано-Франківськ є хтось? Нема. Поки нема, так. Вони так, всі так. Є, просто не хочуть. Слушай, я на Жилянській, між прочим, на родині. Я ж не вам уже вибив скільки. Брати руки. Так що... Є Івано-Франківська? Та я в Флагі. Івано-Франківська є? Є, так? Флагі. Ну тут багато регіонів, я вже тут казала, дуже... Молодець, Краснодар, там де собаки російські стоять, Луганщина.
А з Рівного є хлопці. Між прочим, є хлопці, які були разом з Сашком Білим. Ага, кажуть, що канал прямий, прямий транслює без звука маленького окошечки. Так що тут відбувається? Я запитала, чи транслює хтось це в прямому ефірі. Саша, берегіть себе. Санек, ти чув? Ой, не успеваю глянуть вам, вам, Обама, вам очень много всяких пожеланий в стриме, да? Бережи себе. Как получится, в 14-м выживешь, значит, в 18-м выживем. А нет, то всех запрошую на это, на пирожки с капустой, если что. Не успеваю читать, просто дуже, не успеваю читать комментарии сейчас. Через погоду. А там варіант. Давайте будьте на місці, я скажу, кому віддати. Добре? Без проблем. Да, здравствуйте. Якщо б я хочу до українців звернутися, до патріотів. От якщо б оті всі патріоти, котрі в соцмережах пишуть, Запорожжя їдемо, Львів їдемо. Утром будемо, і всі, хто воює, да, в фейсбуці, всі, хто пише, хто їдуть, ось дивіться, оце всі, хто приїхав, хто фейсбучні справжні патріоти, ось його не стоять. А ті, що пишуть, тільки пишуть. Допоможемо, допоможемо, давайте, а самі на диванах і дивляться, щоб чужими руками, як кажуть, свободу їм принесли. Ні, мені подобається, як вони пишуть, що далі. Що далі? Розумієте, розумієте, як далі? Вони їдуть сюди, чим більше народу. Це не телефонний розмов. Це не телефонний розмов. Приїдьте, розкажемо, так? Так, це не по телефону. Приїдьте, знаєте, що далі. Чим більше народу приїде, тим більше, то скоріше ми зробимо те, що не зробили, не закінчили в 14-му році. Ти так серйозно про це говориш? Так, що, бояться ось. Дай телефон. За що лягла Небесна Сотня, хлопці на фронті? За от те, що підараси отут сидять, що ли? Івано-Франківськ є, є, є. Казали хлопці, що їдуть в Івано-Франківськ зараз. З Івано-Франківську є хтось? Люди в стрімі запитують. В стрімі відкажіть, Женя не живуть, але він зараз в міністерстві. Ага. Ой, глаза, ось дым в глаза, фу. Запоріжжя, там, мабуть, люди є з Запоріжжя, я не всіх же запитала. Люди, Запоріжжя, Чернівці є тут, питають люди, Запоріжжя, Чернівці. Не чую. Не знаєте, може десь. Я з хати вибіжав, але бігаємо. Так, зараз може люди зайшли в палатки погрітися, бо в Києві зараз мороз, дуже-дуже градусів 10, морозу це точно. Люди по палаткам зійшлися. Зараз подивлюся. Бачу велику кількість автобусів. Пенсія стоїть оце. Такі швидкі. Тернопіль, Коломия. Ну, люди запитують, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Тернопіль, Коломия є? Запитують люди в стрімі. Ну, просто люди запитують, я як можу питаю. А який ви канал? Це Фейсбук, просто стрім Фейсбук. Ну, у нас в Фейсбуці все, у нас же у нас канали. Сівухіна Людмила. Канали в нас не показують. Канали... Покажи свою сторінку. Ні, ну це зараз іде прямий ефір, потім я, це ж no. Вони йде прямий ефір, а потім я покажу. Може ви агент ФСБ, не? Ні, Лоліка? Ну, ні, ви правильно задаєте питання, але мене тут всі знають. Тож... Ні, ну, ні, ні. Надо було в триколор покрасити. Люди, я не агент. Телебачення зараз там майже нічого, кажуть, не транслює. Вони показують. Та я не провокую, я ж просто людям показую те, що відбувається.
відбувається, хіба ж я провокую? Яким людям? Глядачам Фейсбуці. Я їм казала, що люди не сидіть на дивані, а приходьте. Ми це вже казали. Кличемо киян. Чернівці, Вінниці. Що з хлопцями, яких ми зараз забрали, я не знаю. Кажуть, заарештували, більше ніякої інформації тут немає. Сказали, що шестеро людей заарештовано, і з них троє людей закпаті. І серед них брат Івана Малько. Це така інформація. Добрий день, хто вітається. Всім дякую, що дивитесь. Яка в нас ситуація зараз в Києві. О, дякую. Дуже приємно прочитала коментар, що люди з Дніпра вечором будуть виїжджати. Дякуємо всім, хто збирається виїжджати. Зараз передам. Одинадцять беркутівців травмовано. Так. Ну, я тут особисто десь годину назад бачила теж дуже багато травмованих людей. В них перемотані голови. В них кидали камінням. Це щось новеньке. Поліція, Беркута, правоохоронці сьогодні кидали в людей каміннями і порозбивали їм голови камінням. Це таке. Це отакий кордон. Тут люди питають, чи є люди з регіонів. Є, є. Люди є майже з усіх регіонів. Слухайте, просто люди, я веду стрім, і тут мені пишуть, що десь по якомусь каналу передали, що 11 беркутів поранені. Були поранені тут, ви бачили, коли сутички беркутів були? Беркутів ми не бачимо, ми наших багато посадали. Ну так, так, я, аж, але ж пишуть, що з їхньої сторони теж поранені. Ну це я не читав. Це, ну таке. Дякую. Мій сусід 5 квартирантів держали. З кожного квартиранта. Зараз запитаю визволення. Люди, тут я веду стрім, і люди пишуть, що по якомусь каналу передали, що було 11 беркутів поранено. Це правда з їхньої сторони? Ні, ну це ж так. Ну так написали, що вже по телебаченню передали, що 11 людей були травмовані от сьогодні. Людей чи беркутів? Ну, беркутів, ну правоохоронців. Ні, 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 правоохоронців, правоохоронців. Так, так. Я не знаю. Знаєте? Може хтось там, ну, манікюр зламав? Написав, да. Вони ж люблять там жертв себе зробити. Дякую, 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 дякую. Не будьте там. А, двоє. Говорять, що тобою трепетали. Ага, бачите, тут я читаю, да. Хтось пише 11, хтось двоє. О, наш любимий блогер. Да, дякую. Це не блогер. Хто ви там? Як ви там? Людмила Сіухіна, це ж ви в прямому ефірі. Hello. А ну розкажіть, пишуть, що Геращенко тільки що повідомляють, що поранені правоохоронці. Кількість тут, хто скільки? Хто десь 11, хто двоє? Геращенко така людина цікава. У нього сюди на Бентлі возять дрова. Ми там від Курченка там кожен день отримуємо гроші. Що там в нього ще? Ага. Постійно щось дуже бурна в нього фантазія. Не знаю, може тут тарілки, ага, там на тарілку щось насипав. 13 беркутівців поранено вже пишуть. Ну, це зараз вони приєднуються до. Ага. Зараз
13. А 9, сказав Геращенко, заарештовано, 9 осіб. Ну, це так, інформація, вони ж зараз чують там ефір. Ми смикували. Ми стояли, їх не провокували, нічого не робили, вони просто брали смикували, коли пішли на нас. І тільки за те, що люди принесли шини, поклали шини. Так. Вони... вони навіть і не стісняються, вони нам в толпі казали, що вони беркут. Для них шини це такий подразник, який... Ага. Виводить їх з рівноваги. Вони хочуть реваншу. І минулого разу, коли була судочка під Солом'янським судом, вони таке казали, це вам за те, що ви Януковича вигнали нашого. Тобто яка там реформа в тій поліції, я не знаю. Ніяких реформ не бачу. Ага, 112-му 13 правоохоронців поранено і 9 наших затриманих. А ви ці шини ж навіть не запалювали? Та ні. Просто піднесли шини і все. Да. Так вони ж і раніше, оскільки я приходила, тут шини завжди були. Ну от... Були? Треба і повод. Будете ли продовжатися працювати? Отец буде стояти. Хай не будуть виконані наші условия. А які условия? У нас є ряд условий, ви можете почитати на плакаті. Одно із зараз... самых актуальных условий, которые, ну, вернее, самое главное условие, это создание антикоррупционного суда без ручного вмешательства президента, чтобы не, потому что мы устали от того, что там ловят какую-то крупную рыбу, она быстренько уходит там. То есть требование такое, чтобы наш закон, который продвигают наши депутаты, которые действительно, я вижу, в данный момент представляют волю народа, то, что народ хочет. Просто-напросто опять не влезли в этот законопроект со своими там вмешательствами, то, что там вручную будет назначаться судьи Конституционного суда. Ну, а нас, как военных, основная масса которых здесь, в этом палаточном городке, очень тоже сильно беспокоит вопрос относительно так называемых котлов. Почему не проводятся расследования служебные, почему не открываются уголовные дела, почему лица, виновные в создании так называемых котлов, до сих пор находятся при уле. У нас есть именно вот свои, касающиеся наших. Люди, которые пережили войну, которые воевали, которые пошли в надежде, что вернутся с войны, с фронта в страну лучше, получилось, что вернулись в страну хуже. Пишут, что вы на Турчинова схожи. Ну, не зламаний. Трошки, да, да. Скажіть, а от що це за таке нове сьогодні була ноу-хау, що правоохоронці кидали в людей камінням? Камінням і кидали, розбивали. Каміння я відчув на собі. Що, а, що, я бачила, біля них отам усіх купка каміння. Це вони, що я це не знаю, я дивлюсь на їхні... Що це за дії їхні, правоохоронців? Їхні кирпичами кидали людям. От вони стоять і біля них купа кирпичей, я вже знімала. Це що це? Що це? В них якийсь запал, щоб ще більше нас розізлити, підштовхнути на якісь, так скажемо, неправомірні, агресивні дії. Я наголошую, нас тут мирний протест. Чому? Щоб весь світ, до нас тут багато приходять іноземців, ми з ними теж спілкуємось. Засоби масової інформації, які більш лояльні, демократичних якихось цінностей. Теж з ними спілкуємося. Ми доводимо своїм мирним протестом. А то, що почало дійсно летіти каміння, я навіть не встиг зреагувати так толком. Раніше ж наче такого не було. Я ще ніколи не бачила, щоб вони кидали каміння. Газ, дубінки, так, зазвичай? Газ і дубінки. Це вже щось новеньке. Слухайте, а вони ж, хіба вони мають право застосовувати от каміння? Це ж все по закону повинно якось бути? Я не знаю. Що це? Яке зараз... право? Хто а, там, зараз я піду запитаю, так. Да. А, питають люди, дуже багато коментарів питають, де хлопці з Тячева. Ну, десь вони тут ходять, так? Да? Тячева, так. Є. Ми приїхали зранку, ми привіталися, вони зараз тут знаходяться. Я не знаю, десь. Є, я бачила, із Закарпаття, з Тячева, хлопців. Оце бачите, по голові били камінням, я зараз показую людину. Ні. Люди тут і Львів, і Запоріжжя, я вже все це казала чуть раніше, тут люди майже з усіх регіонів є. І Вінниця, і Івано-Франківськ, і Тернопіль, і Львів, ну багато людей. Зараз розходилися по
палаткам, і зараз люди гріються, бо в Києві дуже-дуже сильний мороз зараз. Тому, але кияни теж наші всі активісти тут є, отак, бачите, гріємося. Володимир Малько, так, заарештован, брат Івана заарештований. Я вже читала, люди тут писали, що в Печерському райвідділку. Зараз я підійду до цих мисарів, покажу вам це каміння, що це ноу-хау таке. Порозбивали хлопцям камінням голови, мусора. Зараз підійду. Що це дани? А, з цієї сторони зараз підійду. О. Зараз показую. Да, можна, от я хочу зараз показати людям стрім. У вас є можливість прокоментувати. Я показую каміння. Скажіть, будь ласка, що таке ноу-хау від правоохоронних органів вкидати в людей мітингуючих каміння? Ви людям голови порозбивали? У вас є дозвіл на такі дії? Скажіть, будь ласка, у вас я бачу каміння. Всі в прямому ефірі, до речі, це... Ні, ви зараз не зможете сказати, що це неправда. Люди, дуже було багато стрімів, і стрімів бачили, як ви брали оці кирпичини і кидали людям в голови. У вас є дозвіл на такі дії? Тут вас в прямому ефірі бачать люди з інших країн, до речі. Ви світ бачать. У вас хто дав дозвіл? Ну, дубинки, газ, каміння, навіщо ви люди кидаєте? А чого відвернулися? Ви поздоровкались зі мною, хотіли поспілкуватися. Коли я задала такі питання, ви відвернулися. Чому? Так, зараз я почитаю люди коментарі, задам їм. Мовчать. А де ваш старший керівник? Покличте, будь ласка. Жінка літня, в віці, сьогодні кирпичиною отримала по голові, зараз в лікарні. Вам не соромно? Зараз я, люди, покажу вам це каміння, яким, от бачите? Оце біля правоохоронних органів, це їх зброя, отакі кирпичини, яким вони кидають людям в голову. Це Верховна Рада, це кирпичі, далі ви бачите шини, така в нас демократія. Отак люди відстоюють правду, і отак мусора сьогодні цими кирпичинами луплять жінок. Що-що? Люди, можете щось передати? Я їм зараз почитаю ваші коментарі, передам. Дуже швидко. Ага, так. Я хочу запитати правоохоронців. Тут добре запитання у людей. Чому у вас закрите обличчя? Вже по телебаченню дуже багато депутатів, всі коментували, що закону про те, щоб закривали обличчя, не існує. Якщо ви правоохоронці, відкрите своє обличчя. Не коментую. Я бачу, ви просто берете кирпичі і б'єте, і кидаєте в людей. Ви тільки це робите. Ви не коментуєте, ви тільки кирпичі в жінок кидаєте. Люди не співаючи читати. Чому покалічили людей? Ну, бачите, що в них питати? Вони, мов, мовчать. Тут
люди пишуть, щоб я вам передала, що цей стрім дивляться люди з інших країн, з усього світу. Зараз люди дуже швидко йдуть коментарі, не встигаю. Треба якось фо зробити. Представляєте, от такими величезними кирпичинами, як я зараз вам тут показую, оце летіли в голови хлопців. І дуже багато я там бачила поранених хлопців саме от з розбитими головами. Закрити повністю обличчя. Хлопці, відкрите своє обличчя, будь ласка. А чого ви відвертаєтесь? Бачите, їм дуже весело, вони тут сміються. А це в них така приготовлена зброя, кирпичі. Бачите, вони їх на всяк випадок тримають тут. Зараз вони міняються, я так розумію. Так, номера на шоломах є, мабуть, не всіх. Зараз є у вас номер на шоломі? Немає. Є, але не у всіх номера. Це хто приєднався, хочу ще раз сказати, це я вам зараз показую каміння, яка наша поліція сьогодні використовували проти людей, які сюди прийшли. Люди були без зброї, прийшли сюди з мирним протестом. І от оці кирпичі сьогодні летіли в голові наших людей. Ой, господи, це сором, просто сором. Що це ви так посміхаєтесь? Вам так весело, да? Людей покалічили, люди з розбитими головами, зараз в лікарні знаходитесь, а ви тут смієтеся. Я вважаю, їм весело, вони сміяться, всі стоять в балаклавах. Так. Дуже багато коментарів, я не співаю все читати. Кажуть, щоб я ближче підійшла і що... Ай, почитав.
Люди кажуть, що вони вам цього ніколи не пробачать. Чого? Вони питають, чого. Ну що, передають вам, що ви дебіли, що мусора не люди. І все в цьому дусі. А ви це вже чули і не раз, так? А що ви відповісте цим людям, які таке пишуть? Вони пишуть, що ви не люди, що ми вам цього не пробачимо. Ну, можете дати відповідь. Так в балаклаві нічого не чутно, що ви кажете. Пишуть, що ви уроди, запроданці, продалися. Ой, вибачте, я дуже змерзла, піду вже до людей. Кількість людей зараз в таборі. О, грає Шматко прийшла. Бачите, кияни наші. Мене Рая зараз фотографує. Бачите, кажуть, немає киянів. Підтягуються, ну, звісно, підтягуються, є. Пишуть, покажіть хоч одного корінного київляна. Здравствуйте. Питали. Я бачу, як ти питала. Це наші кияни, бачите. Бачите. Я киянин. О, бачите, скільки киянів. Що немає, що ми. Рая, знаєш, що якісь сьогодні от таке ноу-хау? Вони ж в людей кидали камінням. От у них там куча кирпичів стоїть, і вони оце ті кирпичі... Це, щоб сказати, що вони не приймали, зброї не було. І вони кирпичами кидали, і дуже багато поранених людей. Я бачила розбиті голови, ще такого не було, щоб вони кидали. Я зараз у них питала... Кирпичами вони ще не кидали. Так вони там от кучка кирпичів пішли. Кучка кирпичів, і вони стоять, навіть не прибрали. І здоровенні такі кирпичі, це я представляю, вони нас не вважають за людей. Ой, та да. Мені на 3 години треба туди зайти. Так, читаю, я читаю людей. Я не йду, знаєш, на себе. Та мороз дуже, скільки там, Рая, градусів 15. От, Рая, це Рая Шматко. От, Рая, подивись на оцю картину. Це вообще. А що це таке? А оце вони... Оцим камінюками. Так, вони навіть не прибирають. Вони брали ці кирпичі і люди порозбивали голову. Це ж в прямому ефірі. Ну, я бачила побиті голови. Це, от кирпич, це в них така зараз зброя. Зато Коробій кричить, що... А що Коробій-то? Кричицу сломали кому-то із... Вот этих вот экипированных. Мне Людмила. А, добрый. Зараз підійду. Питайте, будь ласка. Це кирпичі, які ми кидали в активістів, так? Да? Так. Да. А то кирпичі, які активісти позбирали, так? Да? Ті, що ми накидали. Ну там куча, бачите, велика. Так, так. Підійдіть, так це в прямому, так це ж в прямому ефірі все, хлопці розказували побиті, як їх побили і чим, я ж запитувала, і в стрімах люди все це бачили. Да. Ви цими кирпичами кидали в людей, ну в ефірах вже в прямому це все бачили. Тобто ви хочете сказати, що ви не кидали в людей кирпичами, ви відмовляєтесь. Так. Зараз я почитаю коментарі. А люди, які вбили сьогодні, виявляється, вони брешуть чи що? Так я ж уже питала. І всі розказали, що ви не кидали кирпичі. Я в цьому стрімі запитувала. Тобто я провокую. А коли ви тут жінок сьогодні били, ви не провокуєте? Да, ніхто, вони кажуть, люди ніхто не бив. І тут, розумієте, я провокую. Кирпичами били людей, жінок тягли по снігу. Ви не провокували, ні? Уроди. Уроди. Понимаєте, це... Які відеозаписи? Стрім. Ти що думаєш, що всі дурні, а ви розумні? Ні, сонце. Ще ти маленький, так казати.
Уроди. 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 Кажуть, що вони не кидали каміння. Ну, а голови чим попробивали? Рятували 9 чоловік. Ну, різна інформація. 9, кричить, там пару днів вони всі кричали. І найбільше вони кричали на те, що ключицю зламали менту какому. Зараз я камеру, не знаю, як перевертати. Ой! Камера себе перевертає, не знаю, як перевертати камеру. Так, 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 так. А дідівка? Дідько тут був. Дідько тут був, так. Дідько тут був. А, ніж на Ярославу пішли, там же сьогодні у Сіві... А, Дангадзе. Да, да, они, видно, на суды пошли. А, да, топором, топором все по лужа. Хороший такой генпрокурор. Да, да. О, вот это такие же совсем. Люди просто розійшли, замерзли. Так, ну що. Люди гріються. Ну, да, да. Люди, зараз я, мабуть, виключу стрім, бо хочу погрітися. Якщо буде щось важливе, я включу. Дякую. А, Дмитрій Гутман. Дмитрій вже. А, тут дуже, дуже стільки коментарів. Я не ну, що там за коментарі? Люди з регіонів запитують, що відбувається. Хто тут? Так, все зараз.